Я добрався! Алди помнят. 5 місяців тут не був. 5 місяців в цій квартирі. Я її знімав і не був тут. Звіздец. Ребятки, я в аеропорту. Ну, це значить, що ми їдемо вже додому в Каліфорнію. Так що поїхали. Тут вже якраз посадка почалась. Короче, ребятки, у мене були бонуси, і тому в мене бізнес-клас. Якщо зі Львова бізнес-клас так собі, то я вже прям в величезному очікуванні, який буде трансатлантичний бізнес-клас. Знаєте, що жахливо? Тут нам видало такі от менюшки, і... а я зараз нічого не їм, тому що я на своїй дієті. І все. І, коротше, летіти в бізнес і не користувати чого-то. Уявіть собі, ребятки, що мені привезли, що мені принесли сир, там, бутік. А я можу пити тільки воду і каву. А всю цю красоту не можу. От вам ще одна проблемка довга. Я взагалі просто не поміщаю в цей туалет. Ах, жесть. Автобус, і ти їдеш і нікого не чекаєш. Вроді завжди перший. Хоча різниця часу невелика. Ребятки, я з величезним задоволенням вам показав аеропорт. Він офігенно здоровий, огромний і дуже гарний. Але в мене між літаками тільки одна година, а той бляха аеропорт звіздець гігантський. Коротше, щоб ви розуміли, це завжди так, коли ти спішиш, в тебе на чеку буде якийсь піздець. То буде людина, яка ніхера не розуміє англійської, її щось там питає. То буде людина, яка не туди взагалі пішла. І то, курва, я можу і не встигнути. Коротше, ребятки, я хотів вам показати цей аеропорт, але єлі-єлі встиг на літак. Так що, але тут, уявіть собі, типа просто прибирають вручну. Немає, знаєте, як в Америці security control, там тебе через все пропускають, а тут все вручну роздягли, одягли. Але встиг. Коротше, інтернету нема, ніц нема. Я швидко по всьому аеропорту замахався. І тут ще тільки шахтон такий, так собі бізнес-клас. Я якось летів в Люфтганзу, і там в тебе така кабінка, а тут просто в тебе широкі сидіння. Ну ясно, що два будуть краще, але мені якось пофіг.
вроді кровать можна зробити, але ну типа зліва сусід, я хазу, як це робити. Ну, типа, як попав стола, наприклад. Але ну блін, це ясно, що набагато краще, ніж економ. Але дивіться, ребятки, що тут видають. Тапочки. Зараз будемо міняти ці носки. Ну, ці тапки. Ну що, ребятки, для польоту готов. Щоб могли якісь шорти видати, а взагалі вогонь було. Ребятки, ми вже так довго їдемо, що мені здається, що до Сан-Франциско ми будемо їхати, а не летіти. Реально, блін, правильно їдуть так, вже хвилин 15. Єдине місце, де не шумить, це тут туалет. Але туалет тут реально здоровий. Я навіть помістився. Але бізнес-клас, ну, чесно, я очікував іншого. Я колись літав і Іберію, і Люфтганзу, і там, знаєте, в тебе була ціла кабінка. А тут, ну, типа, просто більше місця, да, воно десь там вроді розкладається, як кровать. Але, ну, нічого такого особливого. Причому біля мене якийсь злий тур, так що я йому флайт своїми зйомками точно трошки попорчу. Воду приносять, каву приносять. Коротше, все, що ти захочеш. Реально, це не найкращий бізнес-клас. Я не в багатьох бізнес-класах літав, але літав в трьох, і в туркішах виявилось не найкраще. Ну, по-перше, напевно, найголовніше, тому що я сиджу біля сусіда. В Іберії, в Люфтганзі такого немає.
Але зручно дали, от, бачите, косметичку. Версаче. В мене від Версаче, здається, тільки кульок. А то в мене є косметичка, і тут якісь духи. Коротше, я її додому заберу. Це єдине. Тапочки, напевно, додому не заберу. Бо мені друзі крокси подарували, так що буду в кроксах ходити. В цілому, ну, да. В бізнес класі краще, ніж в епілабі. Набагато. Але от так, бачите, але от спілкуються вам в туалеті. А що ж, я зі своїми катушками не поспілкуюсь? Ребята, отмена. Я пройшов. Паспорт контроль менше, ніж за хвилину. Реально, секунд за 20. Лайк! Я добрався. Знаєте, чим я буду зараз займатися? Зараз хрен знає, бо в мене цей годинник не працює. Зараз 8 година. Ще, до речі, неділя. Я вилітав в 9:50 неділю по Україні. І зараз 8 година в Каліфорнії. Все ще неділя. Я добрався. І знаєте, чим я буду займатися? От. Стільки пошти прийшло за ці 5 місяців. Я її буду розбирати. Звичайно, це в більшості спам, але тут в мене буде така важлива штука, як В2 форма. Це податки. А податки в Штатах платити треба. Веслів Снайпс колись вирішив не платити податки і років 5, здається, посидів в тюрмі. Тому я не хочу в тюрму, і тому податки я плачу. Але уявіть, який світ, от. Всі літають і так далі. А в моїх братюнь в компанії NX 250 відкритих вакансій. Чесно? З початку року на офіційному інтернет-сайті розміщено оголошення під грифом «Робота». Уявіть собі, є компанія, а в них 250 відкритих вакансій. Вони не можуть робити роботу. І знаєте, що вони придумали? Увага! Коротше, реферальний бонус. Тепер тобі навіть не треба бути робітником Аникса. Просто зайдіть по посилці в описанні і узнайте своїх друзів, які, ну реально, може, знаєте, це ж програмісти. Вони завжди десь там ноють, стонуть, проект не цікавий, компанія не цікава. Та зареферте їх в NX. NX – кльова компанія. Я там працював. Компанія огонь. Я там, здається, півтора року десь попрацював. Кльова компанія. Але вони тоді були маленькі. А зараз їх вже більше, ніж 1300 людей. В них дофіга офісів. І взагалі, я прям рад за те, як вони ростуть. А ви можете зареферити своїх друзів в компанію NX і отримати бонус до $2000. Ну, реально. Люди повинні відчути смак, що їхня праця справедливо оцінюється. Взяв. Зареферив одного друга, він туди пішов працювати в гарну компанію, а ти поїхав відпочивати. Зареферив трьох друзів і купив собі такий підтверджений автомобіль. Зареферив 5 друзів, ну реально це вже десятенька. За десятеньку, ого-го, що можна зробити. Коротше, йдіть по посилці в описанні і реферте своїх друзів, і най в них буде хороша компанія, а вам ще й гроші капнуть. Власне же. Наразі це вся інформація. Ого! Да, але от... Прилетів. І знаєте, от мені з ковідом не подобається мандрувати. Перше, що це маска, цей намордник, я летів зі Стамбулу 13 годин. Ще по Стамбулу бігав. І хотів вам показати той гарний аеропорт, але сам навіть не подивився на нього. Ну, але от так от, от так ми прилетіли. Що здивувало? Здивувало те, що на паспортному контролі в Штатах взагалі всім було пофігу. Я прийшов, мене там подивились. Раніше треба було кучу форм заповняти, а тут навіть не подивились про якісь там... Я не знаю, тест на ковід ніхто не подивився. Ніхто не сказав, що треба сидіти в карантині. Ніхто не вимагав ніяких форм. Я просто зайшов, пройшов і пішов. І все! Я навіть, якби, курва... Кого ви до нас в Америку пускаєте? Ну то хоч перевіряйте трошки, робіть свою роботу. Я пройшов паспортний контроль, який я завжди проходив приблизно 2 години за 30 секунд. І це, знаєте, за 30 секунд це я просто пішов. Там є всякі Global Citizen, вся от ця от херня. Але я просто підійшов до паспортного контролю. На мене спитали, скільки відсутній був, кажу, місяців 5, він каже, ну все, іди далі, і все, і я, коротше, пройшов. Це дуже дивно.
Бо раніше якось було посуворіше. Перельот це далі важкий. Да, ну типа, це звичайно не от сидіти отак. Я навіть трошки здрімнув, поспав і подивився аж 4 фільми. Я подивився Age of Tomorrow, Одного разу в Голлівуді, Останні зоряні війни і по кінцовці ще подивився Аватара. І послухав 2 глави Фрікономіки. Дуже гарна книжка, до речі. І прилетів. Мене зустріли мої друзі, і вони, блін, в мене найкращі друзі, вони тут все сліділи, складали нашу пошту. Всім би таких друзів. Дивне таке відчуття, я вроді тут був відсутній 5 місяців, а таке відчуття, що от взагалі не був відсутній. Все вроді би добре, хрен знає. Ну коротше, буду знов пристосовуватись до життя в Америці. Зараз треба, от зараз 8 година, треба хоча б до 11, до 12 подрукувати. І лягати спати, щоб якось боротися з тим клятим джетлагом. Що вам очікувати? Вам очікувати повернення кітченнерда. Ми на кухні, ла-ла-ла. Знов задній фон. Будуть стопудово новини, будуть стопудово влоги. Та-та-та. А на цьому, мої ребятоньки, улюблені. Дякую дуже вам за те, що додивились до цього моменту. Поставте вже свій царський лайк, бо от воно, знаєте, мотивує. Поставте якийсь комент, це допомагає відео продвігатись, зашарьте, колокольчик нажміть, да і підпишіться на той канал. А якщо ви чудова людина взагалі, давайте підписуйтесь на наш патреончик. От така вона поїздочка. Ну коротше, от такий влог. Все, ребятоньки мої улюблені, я пішов куковати і цього, а ви, як завжди, не хворіть мені.